я вірю, що душа вас іржею не затліла, а серце ваше хробаком користі ще не з'їло, то пробудись, народе, правнуки Енея, на заклик Божий разом озовися, святої любові правди наберися. Це до нас прийшла наша Галя, яка, в принципі, ми мусимо повісити її медаль і взагалі при житті погруддя зробити. Важливо наших всіх операторів, журналістів, усіх спільнобаченців так, щоб вони не те, що витримали, обов'язково витримали та мали сили бути далі з усіма з вами і з нами тут на Майдані, бо іншого шляху у нас нема. Треба ще, що можу, то й роблю. Треба ще кавомашину, кожен шкіряний диван. Але вже хатинка є, студія є, намет зробили. Да, це можна казати дякую мені, що це все організувала, але всі мої хлопці це зробили, бо вони теж дуже-дуже молодці. Вони тут живуть, сплять кожен день, кожен час, кожну хвилину. Ми тут всі разом, дай Боже нам всім витримати, бо сил вже нема. Але ми тримаємось. Слава Україні! Героям слава! Ще раз дякуємо Галі, і я повертаюся до вас, тому знов-таки готовий відповідати на ваші питання, вести дискусію. Хочу сказати, що якраз тут нам по рації сказали, що буде якийсь прямий ефір з Русланою. Я обов'язково повідомлю, коли це буде відбуватися. Подивимось. Мені теж цікаво, що Руслана нам скаже. Привіт з Італії, Тамари Романюк, дякую. Привіт, Італії. А звідки ви є? Де саме в Італії? Як у вас там погода? Там вже всі святкують Різдво. Я в минулому році якраз приблизно в ці дні був в Вероні. І дуже-дуже яскраві спогади залишилися про це. Сережка Журов питає, що з Чорновол, да, лікується. Лікується Чорновол, і затримано вже 5 осіб, як я казав трохи раніше в новинах. Поки інших новин немає.
Альф-Патріот, пане Дмитре, а в чому ви бачите перемогу Євромайдану? Ну, я хотів би сказати, що перемогу Євромайдану мусимо ми розділити на дві частини. Перша – це перемога в головах людей, а інше – це те, за що, в принципі, Євромайдан зараз тут стоїть. З точки зору першої, я хочу сказати, що дуже правильно сказав Олесь Дуній, що саме ті студенти, які перший раз приїхали в Київ, які вийшли на Євромайдан, на цей студентський майдан, вони пройшли певну ініціацію. Ініціацію того, що від них щось залежить, по-перше, по-друге, вони щось можуть зробити. Не просто зробити, а зробити самі, без політиків, без батьків, без грошей. І те, що з ними мусять рахуватися. Тому це, я вважаю, це вже перша головна перемога Майдану. Друга перемога Майдану – те, що ми, ті, хто тут зараз є, маємо на увазі, ті, хто стоїть на Майдані, вони змусили говорити о собі і змусили зрозуміти, що Україна не буде покорною і мовчазною. Народ України не буде покорний і мовчазний, коли з ним пробують зробити те, що йому не подобається. Це друга перемога Майдану. Ну, а третя перемога Майдану, я вважаю, що то мусить бути не відставка Януковича або уряду, або щось інше, ні. Це не перемога, якщо таке відбудеться і на цьому все скінчиться. Це буде просто, так би мовити, один із етапів. Тому що головна мета саме нашого громадського сектору, саме не партійних, а тих людей, та в принципі партійців, я вважаю також, це зміна, так би мовити, системи панування, яка зараз є, на систему, коли люди при владі мусять бути впевненими, що коли вони з цієї влади підуть, вони мусять відповідати за свої вчинки. І вони кожен день, кожну хвилину своєї роботи у владі мусять думати про це. І коли це відбудеться, оце буде перемогою Майдану. І знов-таки, попереджаючи, може, питання когось, я хотів би сказати, що я, наприклад, особисто вважаю, що перехід зараз до повернення до Конституції 2004 року, перехід зараз до парламентсько-президентської форми, це є одним із тих вихід, ну, це є вихід на сьогоднішній день, і це є можливість розв'язати ці суперечності, які зараз відбуваються в суспільстві. Від 66 знов-таки питає, як ви думаєте, хто все буде фінансувати цю організацію Майдан? Чесно кажучи, мені б дуже хотілося, щоб до фінансування цієї організації приєдналися все ж таки партійці. Зрозуміло, що є певна, це з одного боку. З іншого боку, є певна кількість благодійних фондів, є неприбуткових організацій, громадських неприбуткових організацій, які теж беруть участь в цьому Майдані. І фінансування з їх боку також було б не зайвим. Це так, на російську навскидку. Так, і Валентин Регенсбург, я згоден, абсолютно з головами згоден, що перемога Майдану не в політичній площині, а в площині свідомості. Тому і кажу, що зміна системи. Система мається на увазі не заклик до революції, ні. Ніхто, це неправильно, ми ніколи про це не кажемо. Це є заклик в зміні свідомості. Свідомості людей, свідомості суспільства, свідомості і тої ж самої влади. Сережка Журов питає, чому стало більше флагів свободи? Не знаю, може просто менше стало прапорів батьківщини і удару? А,
Вітаю Баварію, вас також з Різдвом. Черкас, яка може зміна системи без відставки президента, уряду і ВР? Вони думають по-іншому. Згоден повністю. Так якраз я і казав про те, що повернення до Конституції 2004 року – це і є, згідно цієї зміни, мусять піти у відставку і уряд, і Верховна Рада, і президент. Тобто це є перезагрузка системи і зміна її від одноособного керування державою до керування виборними персонами, тобто радою. Слава Україні, доброго вечора. Чи хтось-небудь знає, чи буде сайт «Неомайдан»? Ну, я так думаю, що буде. Вітаю, Славіка з Чикаго, мене звати Дмитро. Альф Патріот нам знов таки задає дуже важливе для всіх тролів питання. Перепрошую, у мене тут дзвоник дуже важливий, мушу відповісти і потім повернуся до вас. Дякую. Повертаючись до питання, як людина узнає, що її забанили, вона просто на змозі буде писати в цей чат. Все дуже просто. Ой! Тут нас питають, коли буде єдиний кандидат від опозиції. Господи, да ми всі за те, щоб ще місяць тому знати про це. Це одна з вимог є громадського сектору до політиків. Дякую, Тамара, що відлутнулися Кремі. Ну там я не був, на жаль, я був на півночі Італії. Ну що ж, а тепер я колись, в принципі, маю надію, що в мене буде можливість їздити в відпустку і нормально проїхатися з півночі до півдня і подивитися, в принципі, не тільки пам'ятки історії, але ж і знов-таки порівняти кухню. Дуже цікаво розповідають люди, які були в Італії, які мали таку можливість порівняти кухні північної і південної Італії і відмінність цієї кухні. Прийнято. Yes.
Я тут трохи додав звук. Сподіваюся, вийшло краще і краще мене чутно. Я, до речі, це прямий ефір кажу. Дякую, що ви кажете, що з вашої точки зору Берлін, може, краще Італії. Ну, хтось, може, і по-іншому думає, але я хотів би сказати, що це головне, що чому ми, взагалі, цей Майдан тут є, чому ми стоїмо. Щоб ми дійсно, це одна з, не те, що вимог, це одна з можливостей, це можливості, які відкриються до нас, так, Європа, і можливість подивитися і Берлін, і Італію, і Іспанію, і Португалію, і інші країни. А не так, як на сьогодні ми мусимо просити, випрошувати ті візи і ставлення. Це не до нас ставлення таке, це ставлення до України, до нашої влади таке зараз. Дзвонили з Німеччини і цікава дискусія. Дійсно, це не є, скажімо, так би мовити, безвізовий режим, це не є головна вимога Майдану. Ні. Це просто ми повертаємось до, знову таки, до тих розмов, які ми вели на перші дні. Це, навіщо ми тут зібралися? Що ми хочемо? Ми хочемо, щоб ми були людьми, щоб нас. До нас поважали як українців, щоб ми були впливові, щоб, так, перепрошую. Давай, знаєш, он там все. Давайте зробимо так, у мене знов таки тут маленька технічна перерву просять зробити. Зараз хлопці закінчать нас утепляти і потім повернемося до дискусії. Перепрошую, кому зараз не відповів на питання. Знову таки дякую Німеччині за дзвоник. Буду з вами за 5 хвилин. Дякую. Після того, як ви написали цю пісню, тітушкам стало соромно і вони пішли з антимайдану. Бачите? Нема вже антимайдану, а пісня лишилась. Як історична згадка. Наступна пісня про щастя байдужих людей. Поставь
Суміме дав вам мастикові очі новий підхід, хоча ідея не нова, залишити світ поза собою, і я хочу маленький бутер, хай села. Здравствуйте. Стидається.
Ще раз вітаю всіх, особливо тих, хто до нас тільки що приєднався. З вами Дмитро Возний. Я повернувся буквально за 3 хвилини. Знову таки почну з вами спілкування. Потихеньку починаю відповідати на запитання. Ну, саме простіше, мабуть, яка у нас погода. Така гарка, знаєте, такий дощ, не дощ, але таке щось падає з неба. Ну, не дуже таке. Таке бридко сиво. Тому якраз тут до нас писали з Італії, що там так щось на зразок цього. Бог казав за себе, що можна записатися на Майдан онлайн. Як це зробити? Дуже просто. Знову таки, Тягнобок казав зі сцени, що можна записатися в Новомайдан онлайн, як це зробити. Просто наберіть на сайтах, на Фейсбуці, на сторінці в Євромайдан і на Українській правді, здається, все це є. Є з лінки, як можна перейти і це зробити. Дуже багато людей вже записалося. Так, дуже багато непрочитаних повідомлень, більше 57 я бачу. Тому я повертаюся до вас, я прочитаю останні 10-15, а хто не отримав відповіді від мене, будь ласка, повторіть її. Хлопці, дівчата, не рівняйте ціни в Греції, Фінляндії з німецькими. Знову таки, давайте будемо чесними, якщо навіть в Україні не можна порівняти ціни в Києві і у Львові.
Я, наприклад, 100% впевнений і знаю, бо з свого власного досвіду, що в Польщі, в Німеччині і в Італії в багатьох місцях ціни дешевші, ніж в Україні в Києві. І це я знаю з власного досвіду. Не кажучи вже про ціни по ресторанах. Перепрошую, але зараз ми, ну, я не знаю, ми, дуже багато людей, які там власники цих заходів громадського харчування, так би мовити, вважають, що якщо у них стало менше клієнтів, тому що у людей просто немає грошей, щоб ходити по ресторанах, то вони мусять підняти ціни, щоб за рахунок тих, хто залишився, відбити свої прибутки. Ну, Господь їм суддя, але ж так вони і роблять. І зараз дійсно в Німеччині, в Італії можна поїсти набагато дешевше, ніж в Києві. Це по-перше. По-друге, якість продуктів, яка в Італії і в Німеччині, набагато вища за нашу, за те, що у нас. Тому я, в принципі, проти того, щоб порівнювали ціни, і це був якимось там козирем в дискусіях. І ще одне, так, дійсно, тут же завжди треба дивитися з двох боків. Скільки, якщо у нас ціни навіть приблизно, хоч окей, може не вище, але приблизно такі, а яка зарплатня? Дійсно, скільки люди заробляють в порівнянні з Європою? Тобто, яка купівельна спроможність громадян? Це головне, і це треба порівнювати. Бо якщо в Фінляндії у людей з тими жахливими цінами, які там є, заробітки такі, що позаздрять та ж Греція, та ж Португалія, то це їхня політика, це є внутрішня політика того держави. З одного боку, вони захищають таким чином власне населення, з іншого боку, теж там щось гублять. Але це все мусить бути в комплексі. Гуртелері молодці! Бачите, слава Богу, ви хоч почали рухатися. Це вже добре. Відповідь Квітці, коли говорить хтось з сцени або політики, мовчить. Я хотів би сказати, що у нас є певна, ну, не традиція, певне правило. Коли кажуть зі сцени народні депутати або ж керівники від опозиції, або поважні люди, які всесвітньо відомі, очевидно, що ми не будемо їх перебивати. З іншого боку, є інші трансляції, я перепрошую, але ж інші трансляції транслюють виключно сцену, без коментарів, просто все, що там відбувається. Крапка. Ну, як, тут якраз і збираються ті люди, які хочуть не тільки почути, що робиться на сцені, що робиться на, але хочуть узнати, що робиться і на Майдані, і почути якісь коментарі від тих, хто тут зараз є. Тобто я зараз сижу не в студії, там, не знаю, на якомусь там великому поверху якогось там хмарочоса, я сижу тут в наметі на Майдані, і я бачу, що робиться навкруги. І я буду коментувати і відповідати на питання людей. Звичайно, не перериваючись на виступи поважних людей зі сцени. Васанта Руслана вже одужала, вона ж наче голос була зірвала. Їй заборонили 3 дні розмовляти взагалі. Я знаю, що вона, незважаючи на цей запрет, вона все ж таки, на цю заборону, вона все ж таки виступила з Майдану. Ну, вона не співала, просто зачитала маніфест. Так, всі бажали їй одужання, і вона дійсно зробила паузу в активному перебуванні тут на Майдані. Наскільки мені відомо, друга наша камера мусила записати з нею пряму мову, і коли в мене буде якась інформація щодо цього, я обов'язково
проінформую всіх наших слухачів і глядачів. Що ми з вами навіть і посміхаємося, і все демонструємо, що ми повні сил. Духовних і фізичних поволі повертається. Від настрою повертається навіть. Принц Ігор, вам також щастя, зустрінемось. Тим більше, що ви знаєте, де нас тут на Майдані шукати. Тому, шановні друзі, грімося. Тут у нас є славний репер, який зараз пострибає разом з вами. Давайте привітаємо. Наш Ілай! Салют, салют всем! Как настроение? Делайте шуму! Громче! Рад всех вас здесь сегодня видеть снова. Мы стремимся к лучшей жизни. Итак, молодцы. Сейчас прозвучит трек про лучшую жизнь. Поэтому подкачиваем, подкачиваем на припеве. Шубу! Сегодня мой день, утро встречает дым. Лечу по трассе легко, словно на крыльях. Рез в кармане, в кармане, дело выбора. Рез-код, вип-код, это мой выбор. Достичь высот, там ты неуместный. Лучше место. Это либо талант, либо по головам. Иди до конца и не верить только словам. Город грехов манит своими огнями, искушая того, кого к этому тянет. Он будет ловить тебя, и так каждый день. Ты должен генерировать массу людей. Такие порядки в большом городе, детка. Бей метко или оставайся в клетке. Бей четко или ходи под каблуком. Дуракам везет, недолго это закон. Это мой ритм. Мой день, я чисто фиды, днём день. Это мой путь, моя звезда. Ведёт меня к успеху, она всегда. Это мой ритм, мой день. Я чисто фиды, днём день. Это мой путь. Джері Корольчук відповідає, де можна подивитися архів. Ми зараз зливаємо все на YouTube. Там дуже багато вже запису, більше ніж 500. На жаль, це ми зливаємо з Юстріму наші записи. Вони там перекодуються, там є певні проблеми з тим перекодуванням і викладенням на YouTube. Поки ми просто викладуємо на YouTube. Надалі буде зроблений, це буде дуже велика робота проведена, і ми зробимо якийсь архів, яким буде зручно вже користуватися. Бо, наприклад, два дні тому записували інтерв'ю Олега Скрипки, я досі фактично транслювали прямий ефір, і я досі не можу знайти його і переслати Скрипки ці, тому що, ну, дуже складно з прямого ефіру через Ustream зараз зливати це все на комп'ютері, а потім ще й на YouTube. Одначе, прошу шукати спільно бачення, спільно ТВ на YouTube, і там дуже багато вже наших записів. Більше половини, я так маю надію, архіву вже на YouTube. Питання щодо того, що робити після 27-го. Подивимось. Давайте доживемо до 27 січня. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Организатор, поаплодируйте Ярику. Супер, супер. Всем мир, спасибо. Хто транслює тільки сцену, було питання.
Спробуйте Еспресо ТВ, спробуйте Гром ТВ, спробуйте Громадське ТВ. Я, чесно кажучи, на екрані біля сцени йде Еспресо ТВ. Я ще хор не організував, почекайте. Ні, верніше, я одного разу тут організував, вони зрештою самі організувалися, так би мовити. Ну тут було їх 70 чоловік чи скільки. Це серйозний хор. Шановні друзі, я так наперед забігаючи, може хтось з вас знає, бо, знаєте, тут проскакували, хоча сьогодні тут були люди з Луганська, з Нікополя, з Харкова. І, до речі, розповідав, здається, Олег Тягнебок, що в Харкові знову там машину підпалили активістам. Одним словом, там же ж два царька сидять і думають, що вони ну просто боги на цьому світі. Добкін з Кернесом. Ця бригада, звичайно, ну просто ходячі терористи. Джері Курульчук, я ще хотів би вам порадити все ж таки на нашому сайті головні виступи, головне інтерв'ю викладаються теж окремими силками. Тобто сайт спільно.tv теж не оминіть своєю увагою. Першою столицею України. Тому у нас потроху вечір переходить в музикальну, так би мовити, частину, починають виступати гурти. На жаль, я не знаю, хто сьогодні виступати буде. Спробую, буде хвилинка, спробую знайти. Але в будь-якому випадку знаю, що є велика черга бажаючих виступити на Майдані. Цим всім займається остання барикада. І хотів би ще сказати, що 31 грудня в 21:30, наскільки ця інформація на вчорашній вечір було призначено на 21:30, початок початок зіркового вертепу, який кожен рік проводить остання барикада. Завжди це дуже цікаво. Звичайно, що ми будемо знімати ці всі речі для тих, хто не може бути на Майдані в той час. Я так думаю, що буде дуже багато людей на Майдані. І запрошуємо всіх, хто в змозі, всіх, хто в Києві або планує бути в Києві в той час, зустріти разом з нами Новий рік тут на Майдані. Що в Києві тут було не менше беркоту, не менше спецзагонів і засобів, щоб зупинити людей. З останніх новин, до речі, є цікава новина про Чорновол, про справу побиття Тетяни Чорновол, що Сергія Котенка зі справи побиття Тетяни Чорновол теж затримали. Пан Кутенко затриманий до 23 лютого. Таке рішення ухвалив Печерський суд. Перед цим дуже цікава річ, цитую, перед цим під час судового засідання стало відомо, що його адвокати відмовилися вести його справу. Вони написали відвід, два дні зі мною були, а тільки що написали відвід. Кинули мене, їх залякали, погрожували їх родині, сказав Котенко. Як відомо, Котенко – це є головний підозрюваний в цій справі і був вчора заарештований. Не знаю, наскільки я пам'ятаю з новин, до нього зверталися інші затримані по цій справі, щоб він здався міліції, тому що саме його участь є доказаною. І він заарештований. А, до речі, на сцені зараз буде виступати гурт «Рутенія», один із найстаріших українських гуртів. І ще хочу сказати, що, наскільки мені відомо, Рутенія свого часу припиняла своє існування, тобто вони об'єдналися ради виступу на Майдані. Ну, не знаю, чи ради виступу на Майдані, але ж я з задоволенням зараз теж послухаю цей гурт. І мені приємно, що вони знов-таки існують. І так, Рутенія на Майдані Незалежності, на Євромайдані, на сцені. Забора.
заводам мы на продавні стороны їдем морем, юна панна у буйдура на спині, її очі зорі вночі, її подих та хасле, її коси срібні роси, її вуста вільме, її очі зорі вночі, її подих та хасле, її коси срібні роси, її вуста вільме. Thank you.
Друже карась, я глушилий, ми рибухні стрі. Пам'ятаєш той місяць під горі? Друже карась, а ми ще живі. А пам'ятаєш? Друже калина, 33-й свою бутовщину. Пам'ятаєш той хліба курсор? Друже калина, а ми ще живі. Ти не чекай, муляв, саме додому з лісу партизана. О, завтра знову буде день, ти не вернеться в сотник ліяту. Чорний сотник убає огню, ногою в душу. Ще раз з нами група «Рутенія», це група почала своє існування наприкінці 80-х років 20-го століття, і знову таки вона з нами. Слухайте!
Ще раз нагадую, зараз співає гурт «Рутенія». На сцені Анатолій Сухий, Едуард Драдж, Григорій Лук'яненко, Олександр Комесаренко, Ярослав Забродський, Валерій Косинюк. Якщо когось забув, перепрошую. Збираємося нове до нашої лави, хай рані не вбиває, танцюють смереки, хай нас доля збиває, різного далека, хай рані не вбиває, танцюють смереки, хай нас доля збиває, різного далека, гори два тра. Рутеня тільки що співав, солірував Едуард Драдж. Слухаємо далі. Це дійсно одна з найстаріших один з найстаріших українських гуртів.
битва смертью побивала. Кто сильніший з милий вишень, ті голови склали. Запей тих, хто жив на печі, вороги жаліли.
Самостійний рок-н-рол від гурту «Рутенія». Дякую, слава Україні, ви найкращі. Слава героям, слава «Рутенії», дякуємо їм. Хто живий, ще одна пісня, «Останція» дуже бадьора. Найкраще виконання буде зараз. Едуард Драч, пісня про Махна. Слухаємо.
батько заграє. До речі, спочатку вона була сама українською мовою. Ой, побрався любов.
паритені Едуард Драч, пісня про батьку Махно. Для очень умного патріота 2026 об'ясняю, що на момент, когда батька Махно, не отец Махно, а именно батька Махно, что уже не по-русски, организовывал свою республику, более 85% населения, которое жило на тех землях, было украиноязычными. И поэтому, когда вы говорите, что такую плохую, хорошую песню испортили, то прошу прощения, вам, наверное, все-таки испортили мозги пропагандой. Есть тому подтверждение, что... вспомните историю, кем был батька. И что он сделал? Кстати, уникальная личность в истории как и Советского Союза, так и Украины. Поэтому простите, но это оригинальный вариант песни, а не то, что вы считаете на русском языке. Шановні друзі, тут у нас є пан Олександр Черкас. Еще раз, с нами была группа Рутения. Одна из самых старейших групп современной украинской рок-сцены. Чорного ворона подарував Голодноярівців. Прошу. Добрий вечір, Майдан. Різні люди по-різному відносяться до Майдану. Я до нього відношусь як до ракети. До ракети, яка, подолавши силу тяжіння приниження, може вивести наше суспільство, нашу Україну на нові обрії, переформатувати як суспільство, так і владу. Що я маю на увазі? Передусім, треба через як опозиційних, так і неопозиційних депутатів Верховної Ради прагнути вирвати той клик влади, який називається президентська влада. Тобто привести до Конституції 2004 року. Друге, місцеве самоврядування має починати знизу, а не згори. Фінансування має базуватися знизу, а не згори. Територіальних громад. Третє, делегувати повноваження, тобто забрати делеговані повноваження від державних адміністрацій і повернути їх радам, обласним та районним радам. І той, хто каже, що прикро, що зараз Верховна Рада пішла на канікули, а її немає, я скажу, не так. Дуже багато роботи до 14 січня, щоб накопичити достатньо документів і покласти перед депутатом Верховної Ради і набрати більше, і ініціювати ті питання, про які я кажу. Друге. Майдан має сприяти піднесенню, поверненню самоорганізації населення. Коли говорять, що кияни мають нести вагомий внесок в Майдан, то питається, а як Майдан може сприяти і допомогти киянам? Відповідно, Майдан може допомогти киянам повернути крадені в них районні ради. Зібрались сьогодні 10 тисяч чоловік, вибрали своїх представників, організували Деснянську районну раду, зі своїми повноваженнями, своїх повноважних представників відправили до міської ради. Завтра Дарницька рада і так інше. Паралельно можна організувати відкликання, поки Верховна Рада думає, чи робити перевибори ради і київського голови, чи не робити. Організувати відкликання кожного депутата міської, київської міської ради персонально. І це в силах київського Майдану. Відвоювати, відгризати у абсолютизованої, централізованої влади крок за кроком місцевого самоврядування. І тут ніхто вам не може завадити закон на вашому боці. Не тільки Київ, а інші міста, 36 міст по Україні,
сотні сіл та селищ потерпають від цього катка, який знищує місцеве самоврядування. Зараз 36 міст України без міських голів, сотні без сільських селищних голів. Майдан може стати тим плацдармом. Вінці, you are welcome. Далі, Майдан може стати тим плавильним котлом, якому схожий саме тою громадські організації, як такі профспілки, тільки не підлабузницькі профспілки, а справжні профспілки. Від 66. А Дмитрий, ви правий, он Київ взяли, його ласка котенка здала. Он не Київ, он Крим взяв. Якщо б не було Махна з його тачанками, то не було б фактично совєтської влади на Україні. Другий вопрос, опять-таки, як з ним поступили? Що йому пообіцяли, як з ним поступили після? І, кстати, я вважаю, чудесніша постановка є про батьку Махно, там, по-моєму, 10 чи 12 серій. И снимали, кстати, как это не парадоксально звучит, россияне, но я знаю, что в России она, может быть, один раз и была показана, и все. Если вы вспомните, когда уже из той постановки, когда разбитая армия Махно, остатки армии Махно уже продвигали в сторону западной границы, когда он повстречался полностью с иголочки экипированный полк первой конной, который сдался потом им и потом пошел в сторону, и куда и которому Махно уже и сказал, что нет, я все, я отвоевался, а вы идите на Дон. Слава батьки в тот момент в Украине была еще та. А поступили с ним действительно подло, как и со многими другими. Що була людина з Черкащини, чоловік, а потім зараз буде дівчина красива з Черкащини. Але перед нею важливі повідомлення зробить наш Сова, наш відповідальний за польову кухню, а от в наметах, то важливе повідомлення зробить, а потім будемо разом співати. Доброї ночі, Майдан. Доброї ночі, наметове містечко, ми там дивимося. Ще хотів сказати, кияни і гості столиці, ми повинні обов'язані просто триматися до кінця. Але для цього теж треба ще більше підтримки. Оце вихідні, я думаю, що ви будете підтримувати, приїжджати. Ну треба ще підтримка матеріальна, так як вже чуть-чуть починається цього будь малувати. То що я говорив, що ми без киян. Тут було питання щодо де помер Нестор Махно. Так, він помер у Парижі. В 34-му році, до речі, дуже цікава річ, що урну з його прахом замуровано в стіні на кладовищі П'єр-Лашес. Будучи вона буде народна співачка, натурально народна, вона вже тут не перший раз. Допомагає Майдану і матеріально, ще треба купляє, співає не раз, розважає вас, підтримує нас усіх. Руслана Лосман, Черкаська область, місто Шпола. Доброго вечора всім. Я рада бачити вас ще раз
щасливе свято і життя в новому році. Трішки лірики можна? Дякую, тут якраз підказують. «Дев'ять жизней батьки Махно», серіал тут називався, я рекомендую просмотру. Патриот, не первый, не последний раз, я так понимаю, это по поводу бана и предупреждения, но я повторяю его на грани. Откуда данные по песне? С точки зрения здоровой логики. Если песня о Батьке Махно, написанная в те времена в абсолютно украиноязычной среде, в украиноязычной провинции, людьми, которые говорят на украинском языке, то я не думаю, что она будет на русском или на, не знаю, там, на польском или на другом. Не передергивайте. Вот это называется политические манипуляции. Это как раз то, за что, наверное, всем троллям, которые есть в нашем чате, платят деньги. Спільно ТВ, де Руслана? Знов таки кажу, Руслана хворіє. Була сьогодні, я не знаю, я сижу на цій камері. На жаль, не знаю, записали чи не записали пряму мову Руслани. Як йшла розмова десь 2 години тому, знаю, що Руслана, ну, вона не хворіє, вона виліковується. Тобто їй вже краще, ніж було раніше. Дякую, Бостон. Та я не витрачаю енергію, то, знаєте, це вже просто, ну, з одного боку, дійсно не хочеться банити людей, які просто, ну, я не знаю, зомбовані, не зомбовані. З іншого боку, хочеться спочатку зрозуміти, чи справді людина так думає, як вона пише тут. І я знаю, що в мене було дуже багато випадків, коли дуже прикольно, класно спілкувалися із росіянами, із Європи, з людьми російськомовними, просто російськомовними, з якими грували зі сходу України. І коли спочатку теж мені було незрозуміло, чи троль це, чи ця людина просто працює, так би мовити, в цьому чаті. Це просто вона так думає. А потім з'ясовується, що це вона така ця людина. І я не буду пробачати тролінгу, я буду пробачати думки. Навіть не те, що буду пробачати, я просто вважаю, що кожна людина має свою власну думку і має свою власну позицію. І вона має право цю позицію, ці думки мати. Але знов таки, тролінг під баном. Коли ти зі мною, і так мені легко, так довго в житті.
Гальне, я бачу гарні міста, гарні села України. І добре, що ми разом. Я думаю, що ця зима для нас і для всього світу буде пам'ятною. І ми віримо в те, що вона нам принесе гарні звістки. Надіємо, сподіваємося, що Господь нам подарує щасливі новини і свято в душі. І я хочу вам виконати ще одну пісню свою авторську. Ви їх не дуже так чули, але я думаю, що ми з вами поспіваємо. Бо ця пісня якраз про зиму, зимоньку. Я вам бажаю гарної зими і гарного настрою. Я думаю, що ми матимемо його, так? Ви згодні? Щось я не чую такі. Бойовий дух є на Майдані! Є! Зима, зимонько! Поїхали! А де наші ручки? Гріємо! Можемо танцювати, можемо хоровод водить. У нас така ялинка гарна. І печіли вже давно в небожурафі. Рано? І печіли вже давно в небожурафі. Рунень вітром прискакав на білому коні. День за це приходить час, наближається до нас свято новорічної казки на землі. Свято новорічної казки на землі. Ой, зимо, зимонько, новий рік зустрічай. Ой, зимо, зимонько, старий прогощай. Ой, зимо, зимонько, біла ясні жіночко, принеси на землю щастя, мати серця рад. Ще я бачу, що Патріот вже 2027, я його не банив. Це значить, з іншого комп'ютера забанили. Ну, от так ми і кажемо, що не завжди той, хто сидить біля камери. Знов таки, прошу тих, хто зараз ще на нашому аккаунті спільно бачення, не баньте. Це мають робити тільки ті люди, які зараз в той момент на камері. Інакше ви збиваєте розмову в чаті і, в принципі, збиваєте ефір. Перепрошую, ще раз прошу, не банити. Банять тільки той, хто на камері. Вона, як кажуть, в нічний стрій повертається, принаймні, хоч на трошки. От. Привітайте, Руслан. Слава Україні!
повертатися на трошки неможливо. Вже прийшли, то вже стоїмо. Не можу тобі чути. Я хотіла зробити зараз системи ведення. Просила свого друга, щоб він це підняв саме на цьому, тому що найбільші актуальні речі, ці найважливіші речі. І я звертаюся, до речі, до всіх, хто хотів слухати російські інтернеті, щоб ми всі приходили, знаходили час. І ми вже всі той період, коли ми дуже змучилися і захворіли, вже вилікувалися, відновилися, трохи поспали. Вже цей період пройшов потрошку, не знаю, так по чергову проходить, але насправді було 5 днів. Люди, я ще така хвора не була ніколи, чесно вам скажу. Так, як 5 днів, як я хворіла, я, в мене в житті ще такого не було. Просто втома накладається, змученість, погано їла, погано спала, і воно все разом зібралося на кухню, звичайно, за місяць і так відбувалося. Я нікуди не йшла, навіть коли я хворіла, ми все рівно робили включення щогодини і намагалися постійно. Моя робоча група, вона продовжує все робити вночі, так як ми це започаткували, нічне чергування. Що я хотіла вас попросити? Ви всіх своїх друзів просто проінформуйте. А я просто хочу зараз звернутися до всіх, хто бачить зараз на трансляцію. І цих людей, до речі, чимало в цей п'ятниця. Вечір люди думають, ну може і на Майдан я не піду, але дивитися, що на Майдані відбувається, я буду. От саме для всіх цих людей я хочу зробити таке просте звернення. Попри всі думки, яких зараз дуже багато, що ми робимо, чому ми стоїмо, правильно ми стоїмо чи неправильно, а скільки ми будемо стояти, і що це взагалі перетвориться і чим це закінчиться. Я хотіла би насамперед вам запропонувати таку річ. 31 грудня. Зустріч нового року. Абсолютно логічно, що ми зберемось на Майдані. Цілком логічно. Так само, як логічно, що за цим буде слідкувати дуже багато людей в світі. Людей, які підтримували, підтримують і будуть підтримувати українців. Тому що ми, попри всі провокації, здійснюємо мирний протест. І я знаю, що зібратися в новорічну ніч на Майдані Незалежності, ну, для багатьох людей, які тримають велику силу і надію в своєму серці, це дуже важливо. Повірте. І ми вирішили зробити рекорд, світовий рекорд. Я подала заявку на прохання, на звернення представників книги рекордів Гіннеса в Україні. Я зробила звернення, заявку до дійсно офісу в Лондоні книги рекордів Гіннеса. З проханням зафіксувати спробу українців встановити світовий, новий світовий рекорд виконання хором державного гімну України. За 10 хвилин до зустрічі нового року о 23:50 ми хочемо зорганізувати цей рекорд. Ми хочемо зробити це з нашими ліхтариками. Так як ми це робили, бо цей символ, символ нашої революції, символ нашого протесту, нашої демонстрації мирної. Це був символ, ми завжди співали гімн, це робили з ліхтариками. І дуже символічно, насправді, встановити цей рекорд, повірте. Попри всі рішучі дії, коли ми куди йдемо, збираємося, йдемо на Межигілля, не йдемо на Межигілля, хто нас провокує, чому побили Тетяну Чорновіл, попри всі актуальні, хто коли відповість за побиття студентів, чи буде відставка, от всі ці питання актуальні, які актуальними і залишилися, і нікуди вони не ділися, тому ми, власне, з вами тут і стоїмо. І повірте, все-таки, сила і перемога буде за нами. Я свято цілюю. Але це, ну... Але, попри все, я розумію, що люди зараз захочуть, щоб я сказала актуальні речі. Що робить Рада Майдану, оголосила конкретику. От я оголошую конкретику. І повірте, що без зайвих пояснень, якщо ми збираємося на Майдані новорічну ніч і зробимо цей рекорд, і багато таких має бути символів, речей для нас самих і для спільноти світової,
яка і буде нас тримати разом, яка й дозволить нам об'єднуватися і діяти далі разом. Це є важливі речі. Тому 31 грудня я мрію вийти на цю сцену, побачити навколо себе багато-багато людей і разом з дуже багатьма музикантами, з багатьма активістами, діячами від різних галузей. Разом дійсно створити цей унікальний український хор. І я знаю, що багато людей буде так само навколо себе знаходитися, і аж до Бесарабки, і до Європейської, і вся наша площа буде заповнена. Мінімально, якщо нас збереться, це буде 138 тисяч людей. Це вже і професійні підрахунки, що на цій території мінімально, якщо збирається навіть певна кількість людей, 138 тисяч повинно бути. Ви знаєте, скільки було тут людей, і не одної вже неділі. Так от максимально цей весь простір, майдани, ці вулиці, поміщають 781 тисяча людей. Ви знаєте, що вони були заповнені, і вже гімн України виконувався не раз. А це означає, що фактично ми вже рекорд цей зробили. Новорічна ніч, нам просто треба зібратися і поновити цей рекорд, щоб камери зафіксували, порахували кількість людей. І на сьогоднішній день світовий рекорд зробили Індія. 121 тисяча людей. Скажіть, будь ласка, чи ми не в стані? Чи ми не в стані заспівати більшою кількістю людей гімн України в новорічну ніч? Це прості речі. Але з цих простих речей починаються великі речі. З таких простих людських речей починаються величезні речі для нас. І мені здається, якщо ми говоримо про нову мрію нашу на наступний рік, про нові наші дії, все, що ми хочемо зробити, воно, хай воно розпочнеться таким рекордом. Слава Україні! Слава Україні! Дружне має бути. Слава Україні! Чоловіки завжди піднімали таку руку до гори, право, і так тримали цей кулак. Бо всі інші рухи людям не подобалися. Вони сказали, що цей чіткий рух, нам це зрозуміло і нам це подобається. Слава Україні! Піднімаю руку, граю славу. А ще ми це робимо з гітариками, це коли рівна година. Я вам дуже дякую, що ви зібралися біля сцени, мене трохи послухали. Я чітко сказала свій анонс, який особисто і ще хочу проанонсувати наступне. Ми вже кілька днів готуємо дуже гарний святковий сценарій нового святкування Нового року, зустрічі і святкування Нового року на Майдані Незалежності. Переказуйте всім, що новорічна ніч буде надзвичайна. Переказуйте всім і приходьте всі на Майдан зустріти головну новорічну ніч, бо так ми себе і називаємо. Буде нічний марафон, буде дуже багато зірок, буде дуже багато привітань українцям, Україні. І буде очевидно, що і в нас багато привітань всім, хто нас підтримує. Тому новорічну ніч я пропоную провести на Майдані. Новий рік зустрічаємо де? І інформуйте своїх друзів, дзвоніть їм, просто говоріть прості речі. Скажіть, що будемо робити разом свято імідж України, в принципі, те, що крім нас краще ніхто не зробить. Рекорди завжди встановлюють люди, чи це одна людина, чи це група людей. А цей рекорд, я думаю, ми повинні встановити велику кількість. Спасибі всім вам. Ви вночі чергуємо, ніхто нічого не міняв. Підтягуйтесь на ніч, будь ласка, приходьте. Кому яка музика подобається чи не подобається, тут виступають волонтери. Нема людей, які прийшли, розумієте, так, за гроші, нема нікого. Тут всі є добровільно, тому вони називаються волонтерами. Тому відноситеся просто так, з порозумінням, що ви ж такий артист, потім такий. Тут нема режисури. І не може бути. Вона не може існувати тут по суті своїй. Бо цей рупор, величезний рупор для всіх, хто хоче заспівати або сказати гарне слово. Це є наш вже інструмент тиснути на владу. Тиснути треба, люди, навіть не думати. От, навіть не думати, що... І повірте, нас тут достатньо має бути. Достатньо. Завжди. Щоб вони не розкладалися. Ви згідні зі мною?
все. Тоді хто сміливий вночі? Хто вночі сміливий? Хто чергує з Русланою драку? Ви, дівчат, лишайте жінок додому, а мужчини, я вас чекаю. Добре? Чоловічі голоси хочу почути. А це той чоловік, що сьогодні зі мною знайкувався. Я вас бачу. Ви мусили поспати, ми зужимо. Ви мусили відпочити. Ви точно можете вночі чергувати? Впевнені? Все, я вас дуже люблю. Бачите, хороша погода. І всі, хто дивиться зараз, не хоче через погоду йти на Майдан, ідіть. Тут тепло. І ви живемо. Все, я з вами. Це. Я тут залишаюся. Дякуємо, русланці. Подякували. Ось вам відповідь, де Руслана. Вона сказала, що ніколи в житті ще не була така захворівша, бо в принципі нерви і взагалі нерви, погода і все інше все ж таки вплинуло на те, що вона дійсно захворіла і зараз вже вилікується. Вона повідомила, що подала заявку до книги рекордів Гіннесу, до світового офісу книги рекордів Гіннесу на проведення акції «Найбільший в світі спів гімн України». На сьогоднішній день 120 з гаком тисяч, цей рекорд належить Індії, і ми маємо надію, що, те, що маємо, я 100% впевнений, що ми перевершимо цей рекорд в рази. Тим більше, що вже наш український офіс книги рекордів Гіннесу дав сертифікат, вже отримали сертифікат на спів гімну після концерту «Океану Ельзи». По розрахунках Руслани, якщо взяти до уваги прилеглі вулиці, тут може зібратися більше, ніж 730 з гаком тисяч. Так що я знаю, я впевнений, що ми перевищимо цей результат. Дуже цікава новина прийшла з стрічки новин. Вже четвертого підозрюваного, якого було затримано, так би мовити, йому теж запобіжний захід, арешт до 23 лютого. Це фактично є головний підозрюваний, тобто фактичний власник автомобіля на той момент пан Сергій Котенко. І я зараз трохи пізніше відповім, тут якраз отримав цю новину, зараз я розповім докладніше, що він казав на попередньому слідстві. Товариство, сьогодні відбулася важлива акція в Деснянському районі. Андрій Іллєнко передає вітання Майдану, доручив мені доповісти вам про сьогоднішню акцію. Але перед цим декілька слів про Майдан від себе. Хочу сказати всім велика шана, всім киянам, всім гостям столиці, які зараз тут. Наше завдання, знову ж таки, хвиля за хвилею, сколихнути і пробуджувати місто Київ, щоб з кожним днем, не обов'язково у вихідні, бо у вихідні люди і так виходять, щоб це були будні дні, щоб нас ставало все більше і більше. Наше завдання, беріть наліпки, беріть стрічки, будь ласка, запалюйте. Зараз люди поділилися на тих, які вірять, по суті, і не вірять. От люди, які вийшли сьогодні на акцію під стіни районної державної адміністрації Деснянського району Троєщина, це 215-й виборчий округ, округ оправ Андрія Іллєнка, фракція «Свобода». Люди звернулися до депутата, тому що вже не сила терпіти сваволю чиновників. Оці люди, які вийшли, це дійсно люди, які повірили. А Беркут, міліція, тітушки, чиновники, хабарники, зрадники українського народу – це ті люди, яких, в душах яких зараз панує зневіра. І, власне, зараз відбувається фронт між вірою і зневірою. Ті, хто втратив віру, ті, хто зраджують, ті, хто не несуть відповідальність за себе, за своє життя. І кажуть, та всі політики однакові, та всі будуть красти. І я би крав, звичайно, і нічого не зміниш, і я буду бити студентів, там, якщо це Беркут, і так далі. Це ті, хто не вірить. В
кого в душі запанувала зневіра. А є інші люди, є ми з вами. Є народні депутати, які сьогодні з нами тут. Це люди, в яких душах, яких панує віра, що ми можемо змінити все. І ми обов'язково це змінимо. Тому що разом сила! Разом! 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 Дуже дякую вам, товариство, за таку реакцію. А тепер по суті. Так, зараз. Я перепрошую перед тим, хто зараз виступає на сцені, але я вважаю, що ця новина набагато важніша, ніж те, що зараз відбувається. Так ось. Третій підозрюваний у справі про побиття Тетяни Чорновіл, Сергій Кутенко, який є фактичним власником Porsche Cayenne, заявляє, що невільно став свідком нападу на журналістку. Про це він розповів під час технічної перерви судовому засіданню в Печерському суді, де транслюється транслює громадське ТВ. Пряма мова. Я продав машину, приїхали покупці. Вони кілька днів тому мені дзвонили в той день в обід, ми домовилися зустріти об 11-й на верхній станції метро Хрещатик. Трохи подалі за автобусами, розповів Кутенко молодший. Вони вийшли, сіли, показали права і гроші, запропонували проїхатись. Я нічого не боюся. Мене спитали, чи можна сісти за кермо. Я сказав, що можна, розповів він. За його словами, тих людей звали Роман і Андрій. Їхніх прізвищ він не знає і раніше з ними знайомий не був. Він сів в авто ззаду. Вони великі, думаю, боксери. З поламаним носом був один Андрій. Ми поїхали до Бориспільської з Харківського шосе. Далі не знаю, нас хтось підрізав, не підрізав. Ми прослідували на Бориспільську трасу, повернули праворуч, там, де приватний сектор. Приїхали по ньому, ніхто не газував, проїхали по ньому, розповів Кутенко молодший. Я спитав, куди ми їдемо. Вони сказали, що зараз виїдемо. Ми виїхали через заправку дуже швидко, доїхали до розвороту. Вони сказали, що зараз розвернемося і поїдемо назад, розповів він. Я не знаю, хто кого підрізав, але точно був удар з правого боку. Ми когось чи нас, я не знаю. Я почав кричати, що ви робите, бо подумав, що мене розводять. Зараз висадять, скажуть, що машина побита, дадуть грошей і скажуть, йди звідси, зазначив він. Я почав кричати, а мені ненормативною лексикою сказали сісти позаду. Я звичайний хлопець, що я можу зробити? Я сів собі ззаду і за життя боявся. Відповідаючи на питання, що було, коли ви не вийшли. Перепрошую, хлопці, у мене ефір. Відповідаючи на питання, що було, коли вийшли з машини, як довго їх не було, Кутенко відповів: кілька секунд, від 5 до 10 секунд. Потім вони сіли в машину зі словами: блін, тьолка, тобі побило машину, зараз розберемось. Більше ні слова я не чув, розповів Кутенко. Відповідаючи на питання, чи могли молоді люди за такий короткий період побити людину, він відповів: такі, як вони, могли. Я думаю, що вони боксери, один з поламаним носом. Я можу описати їх детально, але ніхто, дуже це увага на цю фразу, але ніхто не питав про них. Так коротко спитали, але без опису. То мається на увазі, що в суді, коли він про це заявив, його не розпитували, хто були детально про цих людей. Ми поїхали по трасі, я сидів ззаду, пригнувся і боявся, що мене висадять чи щось зі мною зроблять. Ми заїхали у бровари з заднього боку, люди вийшли мовчки і пішли. Я почав кричати, що буду в міліцію дзвонити. Вони навіть не обернулися, додав Кутенко. Від Української правди є дуже таке слушне зауваження. Згідно з записами відеореєстратора з машини Тетяни Чорновол, в момент, коли з Порше вийшли двоє хлопців, хтось кілька разів натискав на педаль гальм. Крім того, машина поїхала вперед. При цьому Кутенко стверджує, що сидів позаду. А в машині з ним були лише ті двоє молодих людей, які якраз з машини повиходили. Тобто, це я вже від себе. Дивлячись на його коментар і на те, що ми бачили на відеореєстраторі, тепер з певністю можна сказати, що дійсно ні ті хлопці, які зараз затримані, є виконавцями цього нападу. Тобто зараз я можу сказати, що дійсно тут щось дуже і дуже нечисто. Які прийшли сюди і будуть проводити майстер-класи, традиційні, колядницькі. І ми з вами всі зараз їх навчаємося. Не просто слухаємо і дивимося, як ото концерт. Ні, все відміняється, приймаємо активну участь. Тобто йдуть серйозна підготовка і навчання. Домовились? Все тоді
Вітайте славну нашу ватагу Бурсу Бордьору! Марина Кучерова, Котенко уберут, он лица хорошо запомнил. Думаю, вполне может быть. Думаю, что действительно, как бы с моей точки зрения, это была провокация. Вернее, не провокация, а просто его использовали. Вільному, незалежному, потужному и страшному для бандюків Майдану. Слава Україні! Дійсно, ви навіть не уявляєте, як нас бояться, як нас боїться сила зла. Будемо співати світлі пісні. Пісні світлого Майдану, світлої України, світлої української нації. Цим поляткам, шепівкам, які ми зараз будемо з вами вчити, не лише є серед них, які мають історію з християнського часу, а є ще дохристиянського, тобто які перебулися гармонійно. Тому це надзвичайна сила, надзвичайна потуга і надзвичайно така благодатна молитва. І ви знаєте, що в Україні в цей дім, в ту родину, де не заходили колядники, щедрівники або засівальники, це вважалось дуже погано, дуже поганою предметою. Тому всіх зустрічали і всі готуємося до Різдва. Традиційно, як все. У цей час люди вчилися співати. І почнемо з нашої найпотужнішої святки, Західної України, села Космач, Косівського району Івано-Франківської області. Цензури нет, а де ви родіж були? От мені подобаються ваші слушні зауваження. Як здається, що ви там були поруч і все бачили. Навіть нема чого додати до коментарів. Така підготовлена операція про Чорновіл могла бути зроблена тільки СБУ. Про Тетяну Чорновіл чим складніше була, буде легенда від виконавців, тим більше вуха СБУ терчатимуть. Я думаю, що так воно і є.
Патріот 2027, от мені дуже цікаво, ви самі з Росії, але кожен день з'являєтесь, як медом тут у нас намазано в чаті про Майдан. І знов таки, навіть раніше, ніж я щось там скажу, чи якусь інформацію, поділюся якоюсь інформацією, ви вже наперед знаєте, що, де, коли і як це було. И цей коментар Тошнилов в левом ряду БК мне понравился, она оглавила себя, вот и все. Мені здається, що знов-таки ви, яка людина, яка, як ви позиціонуєте себе, все знає, навіть не дивилися запису з відеореєстратора з машини Тетяни. Вона не їхала в лівому ряду. Вона їхала в правому або в другому ряду. А те, що її підрізали і били, то, перепрошую, це на відео є навіть. Цензури нет, окей, это был сарказм, принимается. Хотя над такими вещами, честно говоря, как-то шутить и злорадствовать не хочется. Потому что, ну не знаю, были ли вы лично на Майдане или нет, или ощущаете вы то напряжение, которое здесь, в Киеве, а вообще в Украине. Власть делает то, что считает нужным, а для нее. А у них нет как бы тормозов и нету понятия, хорошо это или плохо. Тут действительно бывают моменты, когда очень страшно. И совершенно не до сарказма. Починається, ну, все ж таки Новий рік не за горами, і зараз виступають люди з колядками різних місцевостей України. Давайте послухаємо.
мій єдинику, терпиш муку превелику, терпиш муку, терпиш рани, за нас, православні християни. О, матка, наш крикнула, дай духу нам і стихнула. Твої синушки єдинику терпиш муку превелику. Перепрошую, Осип Шор, я вас не попереджав щодо фашизму і всяких інших речей. Зараз, дякуючи нагоді, попереджаю. Голос за кадром належить мені, Дмитру Возному. Я є представником спільного бачення. І це є мій чат. Тому що я є зараз спільного бачення, яке ви дивитесь. До речі, я забув попередити всіх. У нас були випадки, коли... Навіть писали, що тут банять, і зараз задзвоню, забанять, бо я там знаю когось Євробачені, спільнобачені, перепрошую, і таке інше, а хтось навіть від імені спільнобачення тут в чаті виступав. За це бан без попередження. Рубали, рай розвив, Господь веселився. А те є деревце, три брати рубали, рай розвив.
Твоєму престолі Ісус Христос лежить, рай розвив. Ой, рай розвився, Господь веселився, Син Божий народив. Твоєму престолі Дєва Марія, рай розвився. Щастя, якщо хоч одну нашу колядочку, щедрівочку, хтось з вас на Різдво буде колядувати. Цензури нет, повторяю, бан без предупреждения за выступление от имени Спільно ТВ. І, соответственно, же за мат. Дуже багато на різні діалекти, на Гуцульщині так говорять, на Закарпатті ще по-іншому, на Поліссі так, у нас на Поділлі ще по-іншому, на Волині також в нас ще по-іншому, на Дніпрянщині, на Слобожанщині, кругом говорять по-різному. А ось це було Полісся, Чорнобильське Полісся, і там так по-давньому говорять поліщуки, може є хто Полісся, Рівенського чи Житомирського. Є тут серед людей? Є! Наші дорогі воїни, поліщуки. А зараз буде колядка з Київщини. Щедрівка, перепрошую. Дуже урочиста. Я думаю, вона всім сподобається, любителям. І, може, ще людей сюди піде більше. Це село Вороньків, Борисівський район, козацьке село Вороньків. Слава козакам Борисівського району. Ой, Христос, ай, лече я ти, ще дріє вечір, горе добрий.
Знаєте, зараз дивлюся на нашу дискусію в чаті за всі ці останні години, за тих людей, за на їх позиціях. І тут раптово мені на глаза попадає, я не знаю, кажуть, демотиватор, це насправді, не можу назвати це не мотиватором, не демотиватором. Є така фраза, Україна насправді ділиться не на схід і захід, а на совок і не совок. Лесь по-дерев'янський. Я цілком згоден з цим висловом. Тому що дійсно, як казали в свій час в фільмі «Вбити дракона», спочатку для того, щоб щось змінити, ми мусимо почати з себе. Якщо ми самі не змінюємось, то взагалі ніяких змін не буде відбуватися. Тому і для того, щоб змінитися, змінитися самому, змінити оточуюче, ми мусимо вбити в собі дракона, вбити собі того совка. Те, що залишилося від цього. Бо не тільки совками є ті люди, які були під час совку. Совок – це те, що нас оточує. Це те, чого ми не позбавилися. І, на жаль, це той дракон, якого ми мусимо вбити, щоб щось змінити. І щоб досягти того, за що ми боремось. Тут знову-таки прийшло дуже багато поважних гостей. Богдан, ти мене ще не виганяєш? Ні, ні. П'яний ксьон ще не береться куди. Ну, як вам тут наше утеплення? Файно, файно. Як я казав, у нас сьогодні нарешті ми поставили великий намет, нас його хлопці утеплили. І дійсно дуже класно зараз працювати, тому що умови зараз набагато краще, ніж ті, що були перед тим. А ще в нас є велика-велика надія зробити тут маленьку студію. Ну, все зробимо з часом. Ще раз нагадуємо, у нас мікрофон. Чуєте? У нас мікрофон. Дай на кордака. Всім привіт. Чого дай Так. Ще раз, я піднімаю це питання, і я думаю, що зараз начує наша громадськість. Дивчає, хто знає, давайте, сміливо. Будь ласка, не забудьте, ще раз покажіться. Пам'ять, тому що дуже багато скарків, те, що когось забагали. Є якісь певні домовленості з тим зуміщим, є якісь певні питання, може там незрозумілі, для того, хто просто подивиться чат. Кожен ведучий сідає, виходить свої права. Тільки ведучий. Хорошо, Іван. Це ж я маю. Оце є позначка видалити меседж. А це позначка маю. Я ж тобі покажу. Звук не треба. Ні, нічого, все нормально зараз. He help. Знову таки кажу, Совка вже не 20 лет, зачем его вспоминать? Потому что совок это не те, кто жили во время совка. Совок это то, что окружает нас. И, к сожалению, вот вопрос к вам. Я не знаю, откуда вы родом, где вы были. Вы давно не были на востоке Украины? Я не говорю про Днепропетровск, я не говорю про Донецк. Наверное, даже может быть и Луганск. А были ли вы в том же Енакиево? Были ли вы в Желтых водах? Видели вы, как там живут люди? У них за 20 лет практически ничего с совка не изменилось. Я об этом. Oh.
Хай з України козак молодий. Ой, Орехове. Ох, який класний пост. Зараз чекайте, чекайте, повернуся до нього. Я повністю згоден. Хвилиночку. Тому що Наталія Куча Одиниць пише, що тому що на сході України деякі люди не в курсі, що СРСР давно вже нема. Абсолютно згоден з цим. І совок зараз це в те, що в головах, це не те, що в нашої історії. Так, він почив в Бозі і. Я, чесно кажучи, як людина, котра дуже добре пам'ятає совок, я не хочу туди повертатися. Але я хотів би, щоб дійсно він, так би мовити, пішов від нас, пішов остаточно і з голови особливо. Людей вашу коляску, унікальну, яку тільки ви знаєте. Євген, підтримуєте мене? Євген ведучий підтримує. Якщо у вас є, зараз можете підійти сюди під сцену. Ми скоро вже завершуємо свій виступ, я бачу. Добре, ми ще співаємо, а я роблю оголошення. Хто знає дуже гарну пісню, впевнено, і не соромиться, відчуває, що він артист, не співає по-народно-хоровому, а співає по-справжньому, по-людському, як в селі співає. Виходьте сюди зараз, ще є в нас трохи часу. Ну виходьте сюди, вон туди, вас пропустить охорона, чуєш нас. Виходьте, не соромтесь, соромиться. Хто не соромиться, виходить колядувати до нас. Ось такий заклик. Співати далі. Продовжуємо колядки. Коляд, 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 це мене навіть діти знають. Зараз
київські. І з цією колядкою, коли так діти приходять, ми кажемо, вибачте, но слово до фольклористів. Антій попитає, Дмитро, чому НОМ не йде, як пропонував Соскін, щоб депутати сказали, я за Майдан зі сцени. Ну, ви знаєте, я думаю, що всі депутати, які за Майдан, вони вже неодноразово про це казали і своїм голосуванням у парламенті іншим чином вже підтвердили своє ставлення до всього цього. Чому не виходять всі сюди виступати? Ну, знаєте, сцена теж не резинова і... Я не думаю, щоб всім було цікаво слухати одне і те саме від різних людей, але одної політичної направленості. Тому я думаю, що вистачає, коли виступають лідери опозиції. Остап, спільно, ви знов-таки до нас приєдналися, я ще не пішов, ви пам'ятаєте мої попередження. Будь ласка, поясніть ваше, що ви мали на увазі, тому що знов-таки шпурляти слова в ефір, в чат, це просто, перепрошую, мусорити тут. Окей, перепрошую, смітити. Ну, буду по-русски, как вы пишете. Не засоряйте чат и объясните, пожалуйста, вашу фразу. Не один я ее заметил. Остап Спільно, это до вас было. Кандидат на бан номер 1. Кандидат на бан номер 1. Ну, чи що, мы с ним не лезем. Слава, слава, Добрий вечір тобі, пане господаре.
співає в нас, хто чата любить. Вона не знає і любить її співати. Я, добре, не дівчата. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Заспіляйте столи на все кили. Шановні, що це в нас йдуть курси, тобто в нас йдуть навчання, підготовка до великих свят. Що може бути краще, коли отак готуються і всі вчать, правильно? Хтось забув, хтось не знав, хтось ще щось. Тому ми дякуємо бурці фольклору Валерії Гладунцю і цій ватазі за те, що нам проводять ці важливі навчання. Я хочу, тут в мене однорічний синок, якраз дзвонила дружина. Він хоче сказати вам, правніше говорити не вміє, але вже співає там. Кажи, кажи, Матвій. Ну, кажи. Я вже 20-28. Не чому вже бачу. Де це вона осі? Я не знаю. Ну, кажи слово. Чути було трішки? Дякую. Ну, завжди так було. Дякуємо всій ватазі за гарну колядницьку бурсу. Ну, Валерій каже, що люди теж молодці, так підспівували. Виявляється, що ви багато чого знаєте. Тож так не може бути. Шановна громада, поки в нас ще є буквально декілька хвилин до 12-ї години, де ми будемо з вами традиційно виконувати нашого славня, оскільки ми входимо в ніч, а це є особлива пильність, так? І треба бути пильними, треба мати певну організацію цьому, то я хочу запросити людину, яка, власне, багато робить по самоорганізації і визначенню
так би мовити, тої нечисті, яка іноді сюди забредає, так званих провокаторів, і взагалі має дуже гарну ідею щодо статуту активіста Майдану і як себе пильнувати. Тому я прошу до слова Ігоря Рудника. Слава Україні, шановна громада! Дуже Євген мене представив, десь я вже тут місяць на Майдані і так само переживаю за спільну нашу справу, що ми тут стоїмо так, як ви всі тут. І я десь мав такі обов'язки десь по нейтралізації тітушок, то раніше ми пам'ятаємо багато їх було. Зараз десь трошки ми зауважуємо, що десь і ми самі, десь наші самооборона, охоронці деколи губляться, не знають, як поступати, коли десь є нетверезі люди, десь це. І я от думав над тим свої практики, свого досвіду, коли я таку позицію маю, я ніколи не брав агресію. Я завжди якось знаходив такий психологічний підхід, як психолог, і завжди, будемо говорити, розрулював ситуації, навіть деколи важкі ситуації. Я це все, весь свій досвід зібрав докупи і вважаю, що на сьогоднішній день для того, щоб ми були самоорганізовані, має бути в нас на Майдані такий моральний кодекс активістів. Ну, да, дійсно, я вже скоро закінчую свою зміну, але я хотів би запитати вас. Отут почалося знов таке обговорення пропозиції опозиції піти до Межигір'я 29 числа. От скажіть мені, от я, наприклад, людина, котра, в принципі, от тут на Майдані кожен день слухає виступи, коментує. Я от не можу зрозуміти, а що, от що вони добиваються тим походом до Межигір'я? Вони що, думають, що Янукович буде сидіти там і чекати, поки до нього прийдуть ці люди? Чи може вони вважають, що це, як то кажуть наші тролі, їх перетнуть по дорозі, як весілля, і зроблять ще одну бійку? Що ви думаєте про це? Майдан – це мирна революція свідомості, де не повинно бути агресії та конфліктів. Тому будь самоорганізованим у прийнятті власних рішень. Дотримуйся послуху у виконанні рішень громади, тобто рішень, які будуть прийняті всеукраїнським об'єднанням Майдан. Проявляй культуру у взаємовідносинах та в побуті. Будь доброзичливим і толерантним з іншими. Пам'ятай, ти несеш особисту відповідальність за внутрішню атмосферу Майдану, за його сприйняття громадськістю. Дмитро, ось якраз закликає опозиція, може навіть, ой, на жаль, я вийшов вже в Фейсбук, а хто там останній пропонував це зробити, але я знаю, що на багатьох сторінках і особливо Зорен Шкіряк пропонував і збирає всіх людей йти 13 кілометрів, не 15, 13, трохи менше, але йти 13 кілометрів до Межигір'я. Ну, прогулятися може дійсно, це класна ідея, але ж щодо, скажімо так, якихось перемог, я не бачу сенсу всьому в цій прогулянці. Моральний кодекс учасника загонів самооборони Майдану.
усвідомлюючи себе, тут так само преамбула та сама, Майдан – це мирна революція, тому будь самоорганізований, так само все те саме, і далі має знати, агресія породжує агресію. Тобто самооборонці будуть хлопці підготовлені, вони всі вважають, що вони десь можуть нам чимось допомогти силою, вирішити, тобто примінити силу. Тому не припускай п'яних та неадекватних людей на території Майдану. Алексей Лукашев, люди сами решать и пойдут, хотя бы поддержи. Вы знаете, я не против любых акций, которые ведут к тому, что мы наметили себе в виде победы. Но я, честно говоря, я, например, на этот марш не пойду. Я никого не закликаю не идти, никого не закликаю идти. Я просто говорю свое, в данной ситуации свое мнение. С моей точки зрения, гораздо более правильным было бы пикетирование государственных институтов и пикетирование тех же министерств. Виклич поліцію за номером 102 та засвідчи його злочинні дії, не перевищуй своїх функціональних обов'язків. Дякую за увагу. Слава Україні! Це цвіше гарно. Ти миротворець, а не агресор, ти усміхнений і позитивний. Дякуємо Ігорю, шановна громадо, нова доба. Сподіваємося, вона буде доброю для нас. Сподіваємося, що ми з вами будемо здорові. Сподіваємося, що цим великим... Окей, вже 28 грудня. Дякую всім, хто був тут в чаті. Дякую всім, хто нас дивиться. З вами було спільне бачення. З вами Дмитро Возний. Я зараз передаю мікрофон. Зараз гімн, потім молитва, і після цього на вахту заступає Богдан. Зичу йому щасливого чергування і на все добре вам до завтра. Верніше вже до сьогодні. Славня разом з вами. Слава Україні! Шановне товариство, дорога українська велика родина, християнська, за добрим звичаєм, вже тут, який склався в нас на Майдані Незалежності, на Євромайдані, на цій території свободи,
наші отці, які теж позбавлені сну практично, їм доводиться переносити нашу вечірню. Друзі, добрий вечір чи доброї ночі. Мене звати Богдан Пухняк. Я зараз буду з цієї хвилини, і напевно години три чи чотири, з вами на Майдані. Ну, я на Майдані, а ви зі мною разом віртуально на Майдані. Хочу оголосити свої правила. Я завжди радий конструктивній полеміці, але образи, нецензурні вирази, спочатку попередження видалення коментаря, потім бан. Тут є пан, який неодноразово міняє нік, замінюючи останні цифри, і продовжує свою поведінку. Я думаю, що ми будемо щось придумувати через IP, щоб такі персонажі не потрапляли до нас. Ще раз повторю, мене звати Богдан Пухняк. Завжди радий вам. У мене є акаунт в Фейсбуці, приєднуйтеся, будемо переписуватися і спілкуватися. Тут молитва, а я своє. Давайте послухаємо. Дякую нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, Україну, долю та щастя її дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається за Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовий, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. Єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди нині, бо все час і на віки віки. Тренуємося, щоб вже на Різдво тут на Майдані гарно запам'ятувати.
це є тут зійшло. Так що не бійтеся прославляти Господа, бо маємо за що. Куди не повернемося, не бачимо те чудо Боже, яке діється над нами. Бо насправді ця молитва Богу мила, яку ми зносимо за цей Майдан, за те, що є тут, за їхні родини. І Господь у нас, і це є свідчення, це порога, і це все, що нас окружає, що Господь нас освободить і нас любить. І тому кожен має молитися, коли молиться потихну, коли має можливість, коли є час, на який повідує, в різний спосіб такий прославляє Господа. Але ми подивимося, що ми сьогодні всі разом молилися за здоров'я і далі Чорноволу, він Чорноволу, і щоб також і тих, хто ще не потребує того здоров'я. Щоб Господь благословив і благословив тими щедротами, щоб вони могли поправити своє здоров'я з Божої ласки. Я думаю, що ми всі разом зі нашою спільну молитву також допоможемо тим терпіння в тих болях. Прошу разом помолити ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, то є Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між руками, і благословенні від Бога Твого, бо ти породила Христа і Спаса, і Збавителя душа наша. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Згадаємо себе гостила Діва Марія, щоб ніколи не чула до, щоб той, хто прибігає під твій покров, чи просить у тебе помочі, чи молить про заступництво, був тобою не вислухали. Потім поповати і ми удаємося до тебе, Діво Понадусі, Діво і Мати наша, приходимо, стаємо тут перед тобою, та вкаючись усім гріхів просимо, Мати наша, вислухай наші молитви. Милуй нас, Амінь, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Хочу один стопчик порядку для вас порядувати. У нас на Західній Україні ця порядка порядується, але там є добрий день, ви знаєте, цю порядку. Так що, хто знає, можете порадувати, бо трошки я вже закрив, але прошу, сердиться, може не дотягнемо, але будемо старатися від серця і зберегати. Бунтуй сумний святий жив, сором шостім років, отці наші Україні, плач на кожним прозім. О, всі наші Україні, плач на кожним прозі. Оці дали вечеряти, мати з діточками, заліз мали вечеряти. Облили сльозами, замість мали вечеряти. Облили сльозами, матір поплаче, діти запитають, мамо, мамо, щоб з нами не вечеряють. Мамо, мамо,
Дочекалися перемоги. Слава Ісусу Христу! Доброї ночі, нічна варта. Радий, що нас на нічну варту заступає набагато більше, ніж вчора. Обов'язок перед всіма українцями, які ми взяли на себе простояти до ранку, лягає і на нас. Маємо берегти сили, тому відразу давайте зорганізуємося. Нас підтримують і зігрівають в крайньому дерев'яному кіоску цілодобово. І щогодини ми туди ходимо пити чай. Ми друге чергуємося, тому що протриматися цілу ніч на Майдані, то справді подвиг, і для того, щоб то здійснити, варто до нього готуватися. Спочатку постояти 2 години на Майдані, потім 3 години на Майдані вночі, потім 5, а там уже далі для самих стійких можна і протриматися всю ніч. Друзі, молитва закінчилася. Я тепер висловлю свою думку з цього приводу, із приводу молитви і цих зауважень, які тут були в чаті. Наталя мені дякує за те, що я дозволив помолитися. Насправді, я сповідую принципи рівності. Ну, мене завжди коробить, коли якщо наш, то розвідник файний, а якщо їх, це паскудний шпигун. Хоча це є люди абсолютно одинакової якості, але просто з різних сторін барикад. Так от, друзі, Україна світська держава. І я, будучи християнином, в душі вважаю, що це є несправедливим, що зі сцени звучить тільки християнська молитва. Тому що серед нас є і іудеї, і мусульмани, і буддисти. Україна багатоконфесійна держава, і як би ми не хотіли, але є певною образою для людей те, що їхнє віросповідання, їхня молитва не звучить. Я хочу зауважити, що можливо, якщо відкласти в бік езотеричну складову, тобто ту енергетику, яку несе молитва, будь-яка молитва взагалі, яка об'єднує, там, огортає нас тут на Майдані і захищає, так, це є. Але зазвичай мені хотілося б, щоб організатори Майдану враховували те, що на Майдані стоять і інші представники інших конфесій. А якщо перейти до жартів, скажімо так, то я можу довести будь-кому, що всі ми атеїсти. Абсолютно. Зважайте, що то, що я кажу, і воно буде з'являтися, ви будете тут чути з якимось відривом, там, я не знаю, 2 хвилини. Тому давайте хтось, хто кмітливий, напише в чат, скільки взагалі є, яка ще віра, крім християнства, іудаїзму, ісламу, які ще є віросповідання на планеті Земля. А потім я продовжу. Пробуємо з допомогою них зрозуміти, як до танцю ставляться на іншому континенті. Вони презентують іншу культуру американську. Спробуємо через рухи, через такий от флешмоб познайомитися з культурою Америки. Але перед тим, як їх запросити до мікрофону, я хотів би запросити чоловіка, який представлений. Петро Іванець не вперше вже на сцені, досвідчений спікер, його вже не потрібно готувати, він сам знає,
як запалити Майдан, як розвідкрити нічну варту. Діма. Тому вам слово. Вельмишановна, високодостойна і високопатріотична козацько-бандерівська родина. Прийміть найсирійші вітання і підтримку від найзахідніших районів Львівщини, від Єворівського і Жовківського. Рівно ж і цей рушник, який віднині управлятиме святу ікону для українців, портрет Тараса Шевченка. А від мене, як від поета, і від такого ж, як і ви, безумно залюблено в свою Україну, в нашу землю і в нашу невмирущу націю, прийміть такі поетичні рядки. Читаю і для вас, і для себе. Так, це безумство вірити в майбутнє, якщо довкола злодії вовки розкрили пашки аж до зубів кутнів і на Україну бідну на розпутні, і на нас пощо, хоч трохи не так. Так, це безумство мріяти про долю, якщо недолю плодимо самі. І несуть вітри по зраненому полю зґвалтовану окраденою волю. І гарчує зло на чорному коні. Так, це безумство жити для ідеї, якщо ідея втоптана в лайно. Так, друзі, якщо ви мене чуєте, в нас тут з програмним забезпеченням трошечки є проблеми. Я не бачу чату і не знаю, чи напевне транслюється все, але в мене чату я не бачу. Так що зараз ми спробуємо це виправити, а потім будемо спілкуватися далі. Віддав нас легне не треба бачити. А сина свого. Безумство і дух, і хрестна дорога, і людство шлях крізь терня і віки. Так, це безумство вірити у весну, якщо довкола злидні, і зима. І знов українець вдома лише месник. Усе безумство, і мораль, і чесність, і день безумство. Дивіться, тут пишуть православ'я, іслам, буддизм, іудаїзм. Ну ще я знаю, що є до 10 різних вірувань. Так от, це прошу не сприймати дуже критично, я трошки жартую, але методом виключення. Кажуть, всі ви атеїсти, чому? Тому що ви вірите, ви не вірите всього на одного Бога менше, чим не вірить щирий атеїст. Якщо щирий атеїст не вірить в 10 богів, то ви в 9 не вірите, а одного маєте в душі. Тільки всього. А насправді є такий жарт, гуляв по інтернету, що Бог насправді один, в нього провайдери різні. Принц Гір, напевно зараз, я перезвав на українську. Принц Гор зараз буде мати слово і можете з ним поспілкуватися. Він тут поруч зі мною на Майдані. Доброго вечора всім. Слава Україні. Я дійсно тут в палаці зараз і ви зараз можете чути мій голос. Щодо релігії, я сам є християнином, є греко-католиком і відповідно маю свою власну думку з цього приводу. Вважаю, наприклад, що дійсно, Бог є один, єдиний, і дехто в нього вірить, дехто вірить в когось іншого, дехто вірить в свої якісь видумки, дехто не вірить ні в кого, але Бог бачить все, і він буде краще знати, хто вірить в нього, а хто помиляється і хто йде проти нього. Ну, що тут можу сказати? Що інші конфесії в нас на сцені тут не виступали. Кажуть, що подавали заявки, навіть появлялися ці самі, підходили туди. А от щодо того молитви, що дали їм, не дали їм, це вже під питанням, чому не дали, чи може вони не звертались за молитвою туди. Ну, відповідно, в мене цієї інформації немає.
щодо прохання, яке тут передавали мені, щоб я передав, я його передав, можливо, його і зараз виконають, а можливо, і ні. Це, скажімо так, не мені вирішувати. О, Бостон, дякую. Зоя 54, вітаю вас. Не хочу, бачу, що питання віросповідання таке трошки, ну, неоднозначне, люди по-різному реагують. Тому я скажу, Бог існує незалежно від того, віримо в нього чи ні. Тому можна бути атеїстом, можна вірити в одного, в іншого Бога. Ця сила є творець. Бог творець, він існує, тому що ми існуємо. Ну, якщо побачу такого. Ну, пішла, я так зрозумів, пішла трошки розважальна вже програма на сцені. Так, дівчинка танцює. А, файно. Послухаємо трохи музику, я поспілкуюся з принцем гор. Вже пішло в чаті про Перуна. Чим Перун поганий? Ви тут мене запитали, чи я не хочу лекцію з релігієзнавства прочитати. Спробуй, так, я трохи далі буду тримати мікрофон, якщо звук надто потужний. А ви спробуйте порівняти відомих вам богів і їх пантеон. І воно буде постійно співпадати. Яку б ви релігію не взяли, чи єгипетську, чи християнську, чи дохристиянську, і так звану язичівську, воно приблизно буде, приблизно десь буде співпадати. Чому вважаєте, що ні? Тому що політичні. Я вважаю, що співпадіння можливе тільки часткове, тому що, як то кажуть, в душі святе місце пусто не буває, і будь-яка людина, звичайно, якесь там своє враження про Бога має. Але насправді, як християнин, я теж вважаю, що політеїзм до реального Бога нічого реально спільного не має, тому що це уособлення сил природи, які є творінням Бога. І оце розподіл, ну, як уфолог, я би більше згодився, що це може бути признаком палеоконтакту, знають, якимись цивілізаціями. Побачивши вплоть до того, що якийсь колектив з грильоту, де кожен має свою роботу, відповідно, назначити його богом чогось, це більше вірогідно, аніж щоб ці боги були богами. Я от не погоджуюся. Чому? Тому що ви називаєте це політеїзмом, а насправді, дивіться, є скільки апостолів в Ісуса? 12. Скільки в єгипетських? Ну, от розумієте, тобто, а давайте тепер розберемо цих апостолів, в них є певна спеціалізація, так? Насправді? Ну, добре, їм присвоїли. А це вже інша справа. Це вже до реального християнства не має нічого спільного, це вже, скажімо так, це вже нюанси конфесії. Ну, знаєте, я вам можу більше сказати, що все християнство, воно повністю лягло на дохристиянське вірування, перенесено, так. Асиміляції і так далі. Але це як християнин, я не вважаю, що це є правильно. Як християнин який? Як християнин. Який? Хоч я і хрещений греко-католиком, але я просто вважаю себе християнином.
А ви читали такого, зараз хлюпну так олійки в вогнище, а ви читали пана Каганця? Дивіться, є така точка зору, що є ахтіохійське християнство, коли Ісус – це є фізично розвинутий, сильний духом мужчина, який потужний лідер, харизматичний, який веде за собою. І є інша течія. Зараз не буду, щоб не збрехати, не буду казати інша течія, яка Ісус, він такий, такий худенький, чахлий, аскетичний, терпимий, тобто такий, знаєте, як антипод. І він є, це називається антиохійське, це аріохристиянство або арійство. А це є, не можу зараз згадати точно, як воно називається. Я більше схиляюсь до другого варіанту, тому що Ісус був історичною особою, і з його, скажімо так, стилем життя, як він проводив своє вчення, як він мандрував по всій там Палестині, там по Ізраїлю мандрував. Відповідно, навряд чи він навіть фізично міг би бути як людина, будучи повністю повноцінною людиною, таким от ангелоподібною істотою, таким амбалом, як то кажуть, аполоноподібною. Це добре, ще раз. У нас гості, я трошки перериваюсь. Друзі, давайте от ми про це домовлялися, так? Скажіть, я мав якісь вирази в бік християнства з неповагою, скажіть? Давайте будемо толерантними, якщо ви вже на то взялися. Не лягло, а стало, так. Да. Та ви почитайте, що самі християнські поводирі кажуть, що ми боролися і до цих пір боремося з тими віруваннями, які були до християнства. Я згоден, що вона не є збройною, але я вам хочу... Сядьте до мене ближче, щоб нас обох було чути. Дивіться, що мені цікаво. Мені здається, що дохристиянські вірування, можливо, були жорстокішими, але вони були більш щирими. Там не було подвійного дна. Розумієте, в християнстві дуже, дуже просто можна маскуватися. Кривити душею. Скажімо так, особисто я вважаю, що в християнстві в основі своїй, такого не могло просто бути, але так як, скажімо так, багато є фарисейства, якби так. Як ти його відрізниш зразу? А от в тому то і річ, що ніяк, люди різні бувають. Навіть той же Юда теж нібито апостол, тим не менше в певний момент він зрадив. І чому саме зрадив, це... Ні. Чому він саме зрадив, насправді Біблія не відкриває цього моменту. З одного боку, нібито тому, що там злодієм був і гроші йому важливіші. Так, розумієте, з іншого боку, там можливо навпаки роби те, що повинен було сказано. Що провидіння Боже. Тобто він був інструментом. Був обраним для цього. Він був інструментом для того, щоб до чогось привести, до розуміння Але чогось. Але з іншого боку, в тій же Біблії сказана цікава фраза, що спокуси прийдуть, але горе тому, через кого вони прийдуть. У нас нема цього. Крос, назад, сторону. Крос, назад, сторону. Хоп, хоп, хей, хей. І ми робимо кіки. Кік, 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 ха. Хоп, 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 хоп. Бам, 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 бам.
двойні. Танцюємо. І швидше. І наступний рух називається резинові ноги, rubber legs. Rubber legs. Свей, взяли саксофон, оп, вниз, хоп, в інший бік, вверх, вниз, вверх, вниз, догори, і швидше, і хоп, ха, хоп, ха, хоп, ха, ха, бік, інший бік, пам, пам, ту. І тримаємо на одній ноді. Є! І на дву! Вліво, вправо! Хоп, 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 хоп! Хей, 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 хей! У мене оф-айр. Шевки! Розрушуємо! Проганяємо мороз! Іч! Хапаємо себе за різницю. Пам, пам. Хоп, хоп, можна когось сусіда схопити. І слово motion, повільно рухаємось. Дуже повільно рухаємось. Хоп, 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 хоп. І знову по нозі. Хоп, хоп, пам, пам. Хей, хей. І ви молодці, ви хочете ще, у нас ще є музика для вас, давайте ще потанцюємо, будь ласка, наступну. Трошки буде веселіше і швидше музичка, давайте. Розганяємо кров. Дабл кік, дабл кік. Хоп, хоп, хей, хей. Давай, давай. Heels, jump. Hop, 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 hop. Що на нагадує рух? На наші українські танці ви розходите. І heel toy. Один дік, heel toy інший. Хоп, хоп, п'ятка носок. Тап, тап, тап. І рух називається camel walk. Або так вам, як хочете. Рухаємося гусочкою то в один бік, а потім в інший. Що ти не розстав? Можу на хвилину? Нічого. Дивіться. Оп! Ні. Пробуємо повторити. Якщо не запитаєш, то це не так уж складно. Вже тепліше? Давай-давай! Хоп, хоп, Apple Jack! Людина, яка вільна праця від сутворення світу. Давимо яблука або виноград. Що це був пан-пан? Пан-пан, хто тут таке річка? Він був вільний. Бугі Бет? В якому пісні? Бугі Форвард! Тисячами років. Вперед рухаємось. Назад рухаємось. Хлопці. І знову вперед. Це пісню мені 5 тисяч років. Ну так. Знову назад. 5 тисяч. Є перше джерело, яке ми вирубаємо. Знову вперед. Що в цьому письмі, якому 5 тисяч років, знову назад. Залишки мов, які тільки виникли через 3 тисячі років. Він це довів, довів науково. Стоп! Читати дітям, ну, студентам лекції, йому нічого, крім його творчості. Не поспішаємо. Для мене це ознака, що він такий правий сказав. Щось крутив, типу, ти не вдохнув. Так, так, так. Можна сказати,
щодо нашої історії, це найбільш прихильна взагалі історія. І збираємося на руки, друзі. Друзі, а скажіть мені, будь ласка, зараз ви бачите щось, що відбувається на сцені? Тому що в мене на моніторі не видно нічого. Напишіть мені в чат, будь ласка. Ви бачите, що на сцені відбувається? Тобто є відео малюночок, чи так само, як і в мене, все off-air? Так само пробуємо робити, це зігріває. Окей, наступний рух називається «Транше». А що «Транше»? Є! Крок вперед, назад. І трохи швидше. Поворот. Хоп, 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 клеп. Тем, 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 клеп. Тем, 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 клеп. Є. Хоу. Молодці. Годьо, привіт. Клеп на центральній камері. Є. Офайр, да. Ми бачимо ваші руки. Да, немає. Чат капає на стрімі, а картинки немає, малюночка. Давайте. Я раз чат бачу, значить є. Дякуємо. Я сподіваюся, вам сподобалось. Ви трошки зігрілись? Мало? Ну давайте, дівчата, ще один якийсь. Давайте ще. Як мало, то мало. Мене завжди цікаво. Момент. Людство. Історія записана людство. Ну, окрім записана. Ну, китайців на 10 тисяч років. Є якісь там історичні цесарі, там пам'ятки, якісь там записи питання. Homo sapiens існує мінімум 200 тисяч років. Де решта історії? Homo sapiens в сучасному виді. Продовжуємо! І ми повертаємось по колу. Такі цифри, коли у нас йде повне самознищення. І в інші місце саме. Вид виживає.